Ви за чесні вибори без фальсифікації? Тоді ми йдемо до вас. В Корабельному районі Миколаєва поряд із 802-ю виборчою дільницею невідомі вчинили замах на представників громадського формування «Кордон» та «Спас». Четверо активістів отримали тілесні ушкодження та поранення із травматичної зброї. Після бійки та стрілянини нападники зникли, а ось потерпілі вважають це помстою за чесну громадянську позицію. Вже рік члени громадського формування «Кордон» воюють з нелегальними заправками у місті, неліцензованими точками прийому металобрухту та продажу алкоголю. Голова громадського формування Сергій Мельниченко розповідає, йому і до цього дня надходили погрози, але замах та поранення пов'язує з виборчими перегонами. Представники громадських формувань «Кордон» і «Спас» констатують, мали офіційне повноваження щодо контролю громадського порядку у день виборів. Їздили по виборам, щоб не було підвозів. Я так розумію, що чуть-чуть пам'ять потеряв, але вже обзвонили. Мені розказали, що ми поймали машину, яку робили підвоз, таксі 1555. Предотвратили підвози голосів від Дятлова. Так що, що могли, ми своїми силами зробили. Правда, пострадали люди. Події розвивались стрімко. Кордонівці викрали автомобіль, в якому начебто знаходились ліві бюлетні. Та викликали на підмогу активістів з громадського формування «Спас», розповідає представник «Спасу» Руслан. Після того, як ми під'їхали до виборчого участку, за нами припаркувалась машина «Міцубіші» L200 серебристого цвіту. Оттуда вибіжали молодчики, мінімум 5 чоловік. Після того, як я змог вибіжати на вулицю, Сергій вже лежав на полу. И эти люди, один из них достал пистолет, начал стрелять. Он стрелял, первый выстрел был в направлении Сергея Мельниченко, второй выстрел был мне в ноги. Також нападники поранили ще одного – 17-річного активіста громадського формування «Спас». Зараз хлопець знаходиться у лікарні. Йому прострілили дві ноги в районі колен. Сейчас состояние среднее, стабильное. Ему надо сейчас оказать помощь, то есть отвезти его в Херсон, потому что операции у нас в Николаеве такие не делаются. Изъять эти резиновые боезапасы из ног. Під наглядом медиків також знаходиться кордонівець Сергій Мельниченко. Лікарі констатують, у активіста черепно-мозкова травма, струс мозку та часткова втрата пам'яті. При поступлении сознание спутанное, случилось, он мало что помнил и так далее. Вот потом уже постепенно начал приходить в себя, в настоящее время он уже ориентированный. Вот обследование проходит. У поліції зазначають, з місця події правоохоронці вилучили гільзи попередньо з травматичної зброї, оглянули пошкоджені транспортні засоби активістів та склали протоколи. Правоохранителям збираються матеріали предварительно. Квалификация события 296, часть 4 Уголовного кодекса Украины «Хулиганство», санкция которой предусматривает от 3 до 7 лет лишения свободы. Миколаївські активісти обурені. На їх думку, це замах на життя, а не хуліганство. Тут явно какая-то группа лиц. Им стреляли и хотели убить одного из них, как минимум стреляли в лицо. Какая может быть хулиганка? Здесь должна быть политическая воля и нынешней власти, и работников МВД открыто, прозрачно навести порядок в городе. Криминалитет должен остановиться, он не будет править в нашем городе. Наталья Ичкалова, Андрей Заворотний, телевизионные новости Миколаевщины. 37.